промисловому приміщенні американського аеропорту міста Розуел, штату Нью-Мехіко, стався вибух під час пакування феєрверків. В результаті інциденту постраждали щонайменше 12 людей. Правоохоронці штату повідомили, що від потужного вибуху сталася і пожежа, а усі постраждалі – співробітники пожежної служби. Двоє з них госпіталізовані, один перебуває у важкому стані. Ще 10 надали допомогу на місці. До слова, феєрверки готували до Дня Незалежності США, що тут святкують 4 липня. Поліція розслідує причини інциденту. Попередньо вибух був випадковим.